В'їбало, прям біля голови. Давайте, може, по бліндор зараз быстренько. Поздоровкались, добрий день. Ні, ви бачили обличчя хлопців, коли я влітала. Рибка, блін, дочки, здрасте. Ні, нормально поздоровалась. Аліна, скажи, будь ласка, що ти зараз робиш? Я? Да, що ти зараз робиш? Надсилаю уроки математика 4 клас дитині. А чому? В тебе з'явилась така можливість? Да. Тут напередку працює Starlink. Привіт, Ілону Маску. Дякую від цього 4 В. Кому приглашаєш розховати, діток? Да, зараз відправлю дитині уроки, бо вона буде кричати на наші уроки на цьому.